Цікаві факти. Данила Галицького називають першим українським королем. Його вважали настільки ідеальним володарем, що в літописах для характеристики Данила Романовича проводили біблійні паралелі. Ось така паралель. Король Данило був князем добрим, хоробрим та мудрим, який спорудив городи многі і церкви поставив, і оздобив їх різноманітними прикрасами і братолюбством. Він світився був із братом своїм Васильком. Цей же Данило був другим по Соломоні. Його наділяють повним комплектом королівських чеснот, рисами, властивими для героя. І зроблено це не випадково, шановні мої друзі. Данило був дуже успішним правителем. Зумів відновити мир у своїх володіннях, сприяв піднесенню авторитету своїх земель серед сусідів. Європа зважала на нього. Адже саме Данило Галицький став щитом між монгольською навалою і Європою. На відміну від руських колег, цей князь був не данником, а федератом хана. А тому час від часу мав брати участь у походах, спрямованих проти Литви, Польщі та Угорщини. Щоправда, швидко Данило зрозумів марність таких стосунків, особливо після того, як хан Бурундай наказав йому розібрати укріплення, зокрема Володимира, Луцька, Кременця, Львова тощо, які князь устиг звести у своєму краю. Він переорієнтувався на союз із західними сусідами. Відповідно, у грудні 1253 році посланець Папи Римського Інокентія IV абат Бенедиктинець Опізо коронував князя Данила Галицького в Дорогичині. Про цю церемонію легенда оповідає, що двічі Данило під різними приводами відмовлявся від корони. Погодився лише він на третій раз, коли його почали вмовляти матір і сусідські князі. Доля ж цієї корони була дуже дивна. Її, оздоблену коштовностями, привіз із Ватикану папський легат. Після цього вона якимось дивом потрапила до Перемишля. Або, можливо, її вивезли зі Львова разом із іншими королівськими регаліями, на які поклав око Казимир III, де зберігалися аж до Першої світової війни. Коли місто захопили царські війська, вони почали вимагати в єпископів корону, на що отримали категоричну відмову. На жаль, і серед духовенства знайшлася людина, яка зрадила і видала місце знаходження реліквії. Так корона Данила Галицького потрапила до Москви. Про неї згадали на засіданні Ліги Націй і зажадали, щоб корону повернули туди, де вона і зберігалася. І реліквію, хоч і страшенно понівечену, таки повернули. Проте без золотих прикрас і діамантів. Корону відреставрували і передали до Перемишля. Та незабаром вона знову й зникла. Реліквію мали доправити до Ватикану. Але вона загубилася дорогою до Апенінського півострова. Її і досі не знайшли. Із постаттю Данила пов'язане заснування не лише Львова, а ще одного давнього українського міста – Коваля. Оповідають, що колись біля річки Турія стояла кузня, до якої завітав сам Данило. Він поцікавився у Коваля, чи зможе той викувати меч. Коваль погодився, а щоби показати свою силу, вихопив меча у слуги князя і зігнув надвоє. І хоча Данило дуже не любив зухвалих слуг, одначе Коваля не покарав. Майстер виконав замовлення, і князь був дуже задоволений. Адже за допомогою цього меча переміг тевтонців. Повертаючись із успішної війни, Данило завітав до Коваля і поцікавився, що ж ти хочеш за свою бездоганну роботу. Та юнак відмовився від будь-яких нагород, мовляв, перемога князя є найкращою винагородою за його працю. Данило задумався, а тоді мовив: «То буде віднині це місто зватися твоїм іменем. Коваль». Ці легенди мають повне реальне підґрунтя. У 1238 році князя Данила
проінформували, що тевтонці збираються напасти на Володимир. Він вирішив випередити їх і наказав готуватися до походу. По всьому краю масово виготовляли зброю. Князь безпосередньо опікувався цим процесом, тож, можливо, заїжджав і до ковальського коваля. Руське військо напало на тевтонців несподівано і здобуло перемогу. Так що подібні легенди з'являлися не просто так. І ще одна оповідь ілюструє похід Данила на Ятвягів у 1253 році. Коли руське військо вирушило, його перестрів Віщун, про якого казали, що він ніколи в житті не помилявся. Провидець побачив Данила і вигукнув: «Спинися, король! Не йди цього літа в похід, бо чекає на тебе поразка і люта смерть!» Король нерішуче зупинився. Майже всі, хто його супроводжував, вірили цьому віщунові і почали вмовляти Данила повернутися. Лише королевич Левко вперто доводив, що передвісник Шахрай підісланий ятвягами. Данило слухав сина, а потім запитав, чим той може довести, що Віщун є шахраєм. Левко підступив до старого і спитав: «Якщо ти провидець, то певно можеш передбачити і день своєї смерті?» «Можу, звичайно», – відповів Віщун. «Я помру за 25 років і 4 місяці». Тієї ж миті Левко вихопив меча і відрубав йому голову, сказавши: «Збрехав!» Військо рушило далі. І Данило блискуче виграв цей похід. І ще одним цікавим пластом легенд є оповіді. Не стільки про короля Данила, оскільки про його двір. І, зокрема, улюбленого блазня Олелька. Оповіді про розумного блазня цілковито органічні у європейській культурі. Помістя Данила постає перед нами як типовий двір середньовічного європейського монарха. Тут постійно відбуваються банкети, приїжджають чужоземні музики, художники тощо. Ось такий був славнозвісний король Данило Галицький. І його цікаві, точніше, про нього цікаві легенди. І те, що він був щитом між монгольською ордою та Європою, зараз історія повторюється. Ми знову щит між Європою та монгольською ордою, орками. Ну нічого, шановні мої друзі, Україна обов'язково переможе. За нами правда. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим захисникам, захисницям, які боронять в цю секунду нашу країну. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, щоб це відео просувалося повище в тренди, як кажуть, і щоб побільше було у цьому світі українського. Цікаві факти.